Вітаю, друзі! Ну що, після заяви прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера про те, що він хоче залучити українських експертів для того, щоб вони допомагали партнерам збивати іранські дрони, всі очікували, що буде, якась взаємодія. Але далі відбулася дивна заява нашого президента. Напряму ніяких запитів допомагати збивати дрони я не отримував. Не від Британії, не від представників Близького Сходу. Я ні з ким не розмовляв. У мене з'являється запитання. Якщо була заява, то може ти зробиш якусь пропозицію, чи ти чекаєш, що тобі прийдуть, в ножки поклоняться. Якщо маєш сумніви, що хтось вміє збивати, подивись на результат, коли 540 дронів було запущено і 500 збито. Це говорить про те, що вміють збивати і без нас, але наш досвід ми можемо передати іншим і, до речі, актуалізувати себе. Про що йде мова? Зараз поясню. Я взагалі спостерігав після цієї заяви Стармера ейфорії в українському сегменті, коли він заявив, що хоче залучити українців, щоб допомогти партнерам збивати ці дрони. Але настрій був переважно не те, що бачите, нас визнають як експерти в цьому питанні і просять якісь порад. Ні. Тепер нас просять закрити небо над НАТО. Ви десь чули це? Хтось з вас може сказати, що так формулювалося звернення до України? Ні, взагалі. А президент тепер навіть каже, що ніхто не звертався. Я дам спочатку трохи інформації для того, щоб ви зрозуміли. Іран взагалі запустив 165 балістичних ракет по Арабським Об'єднаним Еміратам, з яких 152 було знищені ППО, 13 впали в море. Збили ще 2, до речі, крилаті ракети. Також Іран запустив 541 безпілотних, з яких 506 перехопили, 35 впали на території країни, або були збиті ребами, або влучили і, на жаль, є загиблі та поранені. Що можна сказати з цього? Це інформація офіційна. Це те, що підтверджено американцями і ізраїльтянами. Це те, що можна верифікувати. Так оцініть цей результат. А ще це про ефективність оборони країни, яка не має досвіду новітньої війни, 4 років повномасштабної війни, але має протиповітряну оборону, в яку вкладалися гроші весь час. Не останні 4 роки, а весь час. І гроші ці не міндічили. Ні. Ні на великому крадівництві, не на енергоатомі. Ні. Вкладали гроші, щоб захистити свою країну. Тому що шейхи вважають, що це їх країна і вони хочуть забезпечити її безпеку. Не вкрасти гроші, а потім жити десь в Україні. Ні, навпаки. Їх все влаштовує в них. Так от, до речі, з цих грошей також знайшла двушечка на Москву. Це були гроші на ППО. І ППО довело, що воно ефективно. До речі, підрозділи ППО Бахрейну, теж не дуже бідна країна, збили 45 ракет і 9 бойових безпілотників, які були запущені по цій країні з Ірану. Це повідомили Сили оборони Королівства. А країна, до речі, так само, як і Арабські Об'єднані Емірати, жодного досвіду не має з такої активної фази війни, і в них теж не було 4 років повномасштабки. Це коли ми розповідаємо, що ми краща армія в світі, якщо є засоби, добре навчені пілоти, і екіпажі ППО, і само ППО теж присутнє, то результат ви бачите. Те, що у нас наше ППО навчилося навіть завдяки, я не знаю, можна сказати, з лайна і палок збивати все, що тільки можна, так це честь і хвала нашим ППО, але не тим, хто повинен закуповувати був ППО, працювати над ППО, і вкладав гроші в велике крадівництво. А тепер про Стармера. Я просто поясню, що відбулося. Британський прем'єр дуже хоче нам допомогти залучити до процесів. Питання не лише в нашому досвіді, а й в спробі актуалізації теми України сьогодні на тлі того, що вся увага саме до подій навколо Ірану. Про Україну не говорять світові ЗМІ. А тут він вкидає і дає пас. Але коли очолює країну ідіот і шоумен, він не розуміє, що це був пас. Він сидить і чекає, коли ж до нього звернуться, коли ж йому прийдуть і скажуть: о, великий, о, надкрутий, допоможи нам. Він повинен вже бігти і пропонувати. Більше того, офіційно звернутися і до Ізраїлю, і до Сполучених Штатів. І, до речі,
до Арабських Об'єднаних Еміратів, Бахрейну і інших. До Оману можна не звертатися. Там і так все нормально у нашого президента після його відомого польоту туди, але це ж лежить на поверхні. Прояви ініціативу, але проявляють тоді, коли потрібно. Ну, схоже, що нашому президенту не потрібно. А Стармер допомагає нам, щоб ми не зникли взагалі з інформаційного простору. І звісно, що дорослі політики пропонують використовувати знання і досвід тих, у кого вони є, а у українців є практичні знання, практичні. Так от, для мінімізації потенційної шкоди, яку можуть нанести іранці. Це не про те, що ми такі унікальні, і лише ми знаємо, як збивати іранські дрони. Як ми бачимо, збивають іранські дрони і Саудіти, і Об'єднані Арабські Емірати, і Ізраїль, і Бахрейн. Через деякий час наш досвід буде вже не потрібен, тому що він буде у інших. Хоча ми можемо надати інший досвід. Бо коли ми бачимо, як іранський дрон летить по американській позиції на базі, а ті навіть не розсередоточилися і дивляться на це, це говорить про те, що вони теж не підготовлені. Але це треба робити вже зараз, бо за деякий час ця інформація буде не потрібна. А так це буде лунати. Україна допомагає протидіяти іранській агресії. Україна робить це. І мені здається, що це треба робити. Більше того, це необхідно робити, пам'ятаючи, наскільки ворожа до України іранська кліка аятол. Більше того, ми сьогодні могли використати цю ситуацію, якщо б на чолі країни був політик і державник з розумінням, досвідом, з тим, щоб не чекав, коли його будуть просити, а сам запропонував, розуміючи, що це вигідно країні. Але, на жаль, бачимо, що бачимо. І варто подякувати Стармеру, який, до речі, демонструє, хто справжній партнер України і намагається залучати нас до всіх процесів, де є наша компетенція і де можна привернути увагу до України. На жаль, один Стармер все зробити не може. Йому треба ще напарник, бо це партнерська гра. А Зеленський тут виступає, як завжди, так, як він і вміє. На жаль, саме тому у нас такі проблеми. Але я хочу звернути увагу, що взагалі ситуація навколо Ірану не така проста. І Україна може грати активну роль. Але для цього, ще раз кажу, треба як мінімум мізки включити і не ганьбитися. Бо коли МЗС України висловлює співчуття країнам, які потрапили під обстріл Ірану і перераховує всі країни, окрім Ізраїлю, то це говорить про те, що, на жаль, радянська калька, коли радянські дипломати вважали, треба підтримувати арабські країни, бо їх більше, це при голосуваннях важливіше, в різних організаціях важливіше, гроші у них є. А зараз це не працює. Ні, я розумію, що для Сибіхи це залишається старою моделлю парадигми, в якій він звик працювати. Але ж світ змінюється. І якщо ми хочемо не виглядати як радянські дипломати, то варто було б не забути і про Ізраїль, який, до речі, кардинально змінює зараз ставлення не лише до Росії, а й до України. Бо коли передаються в великій кількості генератори, допомоги і все інше, а у відповідь МЗС України забуває згадати Ізраїль, то на це звертають увагу в Ізраїлі. До речі, як і в Британії звернули увагу, що Зеленський абсолютно пасивно повів себе після заяви Стармера. Ну, вибачте, це ж не на роялі грати статевим органом. Тому хто на що вчився. Зрозуміли, про що йде мова? Дякую. Тоді не забувайте підтримувати канал, бо я буду далі висвітлювати всі такі моменти. Поставте вподобайку, прокоментуйте, поширте відео і підпишіться. Це теж важливо. Але головне, найголовніше, підтримуйте ЗСУ. Збройні Сили України – це єдина запорука того, що Україна є майбутнє. Гуртуємось навколо ЗСУ, донатимо на ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. От коли всі ресурси будуть на ЗСУ, от тоді в Україні справді буде все нормально. І гуртуємось навколо ЗСУ, щоб у України було майбутнє. Дякую вам. Па-па.